Соціальні танці збирають людей з усього світу. Якщо ви вмієте танцювати бодай одну зв'язку з сальси, наприклад, то ви можете вільно почуватися у будь-якій країні. Тож, сьогодні до нашої студії ми запросили танцівників. Вони є і керівниками, і тренерами соціальних танців. Анна Мошева і Сергій Маричев, дуже рада бачити вас сьогодні в нашій студії. Така гарна пара. Прийшли не лише розповісти, а ще й показати, як же танцюються соціальні танці, то ми зможемо навіть познайомитися з таким направленням. Справді, соціальні танці так завоювали, підхопили людей з усього світу. Чому саме? Чому це таке направлення було розвинене і так швидко заполонило майже усіх? Весело. Весело. В ночних клубах танцювали в Америці, на естрадах виступали, зарабатували гроші на цьому. На Кубе это вообще у них это просто, они везде танцуют, где не ходишь, везде, сколько людей знакомых ездили на Кубу, рассказывали там, что не каждый квартал там везде танцуют, везде, ну у них солнце, весело, говорится, работы мало, чем заняться еще, они танцуют. Что делать, если не танцевать, так? Ну, я думаю, что, мабуть, еще не только от того зависит, а еще и от характера, от харизмы людей, которые поселились на этой территории. Дуже така вільна, ну, як? Вона з одного боку вільна країна, так, а з іншого боку вона дає можливості для руху, для того, щоб себе показати. Ну і насправді треба вміти, мабуть, танцювати хоча б декілька зв'язок, щоб почуватись непогано, як серед своїх, як то кажуть. Так, Ань, ну, от, вам вдалося поїхати кудись іще, в інші, наприклад, міста, навіть, Іспанія. Давайте так, про Україну спочатку, а потім про той світ, про увесь. І де ви могли танцювати ось з незнайомими людьми? Чи бувало таке, що ви спілкуєтесь однією спільною танцювальною мовою? Так, да, бувало. Ми спочатку починали з України, їздили по різним городам на фестивалі. І за границей теж. Іспанія, Єгипет, Туніс. В общем, в любой стране, если ты знаешь эти движения, ты уже общаешься на языке танца, и вы точно друг друга поймете. И это вот, есть вот эта магия социальных танцев. Я считаю, что это вообще как отдельный язык, который помогает людям из разных стран вот, находить что-то общее, проводить время, отдыхать, получать какие-то эмоции. А в соціальних танцях там же не потрібно чітко виконувати інструкцію, там, як то кажуть, по протоколу. Танцюєш все, там, ніжку сюди, ручку сюди. Нема такого? Є базові речі, щоб во всьому світі ми друг друга розуміли. Але в цілому це імпровізація. Учимо базові фігури, принципи, поняття. От, ну, включаем, как в машине, включаем поворотник налево, поворачиваем налево. Так и здесь. Ведем налево, значит налево. Все остальное, это как человек выдумал поворот, куда туда и будет удобно вести. Ну, взагалі, сальса – це такий запальний латиноамериканський танець. Да. І є декілька варіацій виконання сальси. Ну, от вона є в такій стандартній, дуже серйозній програмі з бально-спортивних танців, так, і сальса там виконується зовсім інакше. Тобто, це дуже чіткий набір елементів. Ти вліво і вправо не можеш ступнути, якщо ти не точно виконуєш ось такі елементи, наприклад, які тобі задав тренер. А у вас, ну, я маю на увазі, в соціальних танцях там трошки інакше. Ви можете танцювати будь-яку композицію так, як захотів партнер. Так? Тому що всі йдуть, дівчата ж, за партнером. Це обов'язково. Ну, не тільки. Так, звісно, веде партнер, партнерша слухається, але теж у нас є місце для самовираження, дуже багато стилістики, зараз дуже популярна жінська стилістика, мужська стилістика. Тобто в цих танцях дуже багато свободи, свободи самовираження, що дуже добре, тому що, з однієї сторони, є у вас щось спільне, але теж залишається пространство для чогось свого. Угу. Ви можете партнерові задати тон, так, і повести танець. Він хотів зробити по-своєму, але дівчина сказала, ні, я піду інакше. Ну, не прям так, але все-таки це взаємодействие. Тобто, якщо партнер, як у нас говорять, задає вопрос, да, він починає, партнерша теж як-то відповідає. І вже як там у них сложиться, ніхто не знає. Тому кожен танець унікален. Це, от, як Сергій говорив, вже це імпровізація.
Поэтому каждый раз новые ощущения, новые какие-то впечатления. Ага, Сергей, а как вам взагалі подобається з різними партнерками танцювати? Чи ви для себе одну обрали і все? Це я зразу думаю, я правильне питання поставила. Аня, ну як ви при... З одною партнершою хорошо по житті, як жена, да? А в танцах очень хорошо танцевать со всеми. Это абсолютно разные эмоции, это абсолютно разное видение, разная техника. Как партнеру, партнер должен знать фигуры, и каждый партнерша, он должен подстроиться. Это как сесть за машину. Разные КАМАЗы, легковые машины, грузовые. И вот когда ты ведешь машину, вот там надо сильнее усилия приложить, потому что она такая, вот машина, она так работает. Так и партнерша, ее надо, здесь надо чуть посильнее, чуть помедлее. Это вообще партнерша ведется очень аккуратненько. У нас есть такие партнерши, которые чуть пожестче ведутся. Это, они так воспринимают импульсы, которые дают им партнеры. А есть партнерши, которые просто так пальчиком толкнул, все, она все знает, что делать. И ты как партнер ее просто сопровождаешь в какой-то фигуре. Mm-hmm. То есть это очень интересно танцевать с разными партнершами. Мы всем рекомендуем танцевать, мы ученикам рекомендуем. Пришел на вечеринку, со всеми перетанцую. Mm-hmm. Во-первых, ты перезнакомишься со всеми, может где-то... Ну, думаю, они социальные, да? Да, может где-то тут либо твоя жена, либо твой муж будущий. Ось, чому вони такі популярні? А я раніше думала, ну як же так? Всі танцювали раніше, бально спортивні були, лише так, і все, і не інакше. І якось так... Сталося отак за таким помахом, що люди почали танцювати соціальні танці і аж побігли туди. Ось вам відповідь. Будь ласка, люди можуть знайомитись, влаштовувати особисте життя і ще і володіти своїм тілом. Тобто ми ось ці три критерії важливі в житті кожної людини, ми їх заповнили. Так? А чому, як ви вважаєте, не було цього раніше у нас? Ну, это в целом очень достаточно молодое направление. Если оно зародилось в 50-х годах, где-то там в США, на Кубе начало развиваться. То есть пока это пришло к нам, набрало, вот, наверное, в годах 90-х вот, зародилось у нас, набрало популярности, и сейчас очень стремительно развивается. Скажем проще, интернета не было. Не было интернета. Возможно, ага, да. Так, тобто ви можете побачити ті мастер-класи, які викладають носії. Конечно, да. І ви можете подивитись на тих людей, які в Кубі, наприклад, вже танцюють, показують щось для усіх бажаючих, і повторювати. Да? Да, сейчас все в мире уже объединяется. То есть, если раньше нам тяжело было представить, как там в другой стране, что они делают, то сейчас вот у них эта культура была всегда. Они всегда так танцевали, общались. А теперь это распространилось по всему миру, и мы вот тоже начали учиться. Такие ось танцевальные вечеры, которые собирают дуже багато людей. Вот я знаю, что у нас на набережной теж час від часу проводятся. Такі дуже класні вечірки. Як правильно їх називати? І чи можна сказати, що ну, от взимку вони теж мають місце бути? Тому що зараз холодно. Ну, так на вулиці ж нікуди не підеш. Можливо, є якісь платформи, які об'єднують людей, об'єднують бажаючих просто прийти потанцювати. Безкоштовно, наприклад. Є таке взагалі в нашому місті? От, розкажіть, поділіться. На набережній називаються опен-ери. По всей Украине они так точно называются, в закрытых помещениях, в кафе, там, например, просто вечеринки. Либо сальса-вечеринка, да, сальса-теки, либо бачата. Просто, ну, каждый называет по-своему, угу. Кто-то называет там фреш-вечеринка. Вот. Ага. А там могут быть направления сальса, бачата, кизомба. Это то, что сейчас самое популярное. А вы тоже это все танцуете? Да. Да. Сальса, бачата и кизомба, так? Да, да. Мы все танцуем. Багато, вот. И уже люди приходят, то, кто умеет танцевать, и танцуют уже на вечеринке. Подходят, спрашивают, танцуешь? Да, ну идем танцевать. И так угу. И танцуем мы. А в закрытых помещениях вечеринки платные, потому что ну, мы платим за аренду помещения. Аренда, да. Угу. Ну, символическая цена. Приходит человек 50-80, по-разному, в зависимости от помещения. Где-то 20, когда маленькое угу. Помещение. Ну, тобто, в принципе, все це можливо, аби людина хотіла спілкуватися, розвиватися, а це розвиток, звичайно, тому що кожна людина вивчає елементи, а угу. Не прийдеш просто не знаючи, не вміючи, треба хоча б трошки навчитися, щоб показати себе, щоб танцювати вже з партнером, так? Спочатку одна, мабуть, людина вчиться, потім в пару стає, чи як? Як от взагалі взаємодія відбувається між людьми?
Ну, приходят, как обычно, все без пар приходят. Для этого и социальные танцы, чтобы познакомиться. Некоторые парами. Да, кто парами приходит. А так некоторые, чтобы познакомиться. И уже мы меняемся парами на самих тренировках. Даем женскую партию, мужскую партию, потом вместе мы это все станцовываем. Ось ми зараз бачимо, як ви танцюєте гарно. Це да. Можна використовувати балкон чи будь-що, щоб просто вийти, потанцювати, отримати задоволення, да, так? Достатньо 3 квадратних метра, 1,5 на 1,5 квадратика, це з головою хватає. Так і можна вичислити площадь, яку треба кафе, щоб вмістилися 100 чоловік. Так, тобто ви можете навіть там великою кількістю людей отримати задоволення, отак, знаходячись один біля одного, так? Да. А такі от складніші, ну, от як на мене, то кізомба, наприклад, це взагалі такий трошки складний танець, бо він вимагає, так, ну, я скажу так, серйозного ставлення до свого тіла, треба навчитися ще робити рухи, так, деякі, можливо, спочатку поодинці вивчити. Ну, чи бачата, наприклад, ну, як взагалі? Якщо брати ієрархію із цих соціальних, зараз самих популярних танців, сальса, бачата, кізомба. Сальса, для мене взагалі немає нічого складного. Ну, звичайно, ж ніхто не сумнівається. Просто називається все складне то, що чоловік ніколи не пробував. На самом деле, все легко робиться. Ну, якщо так брати, на перший взгляд. Це найкращий варіант для тренера. Все легко. Все легко. Хто до вас не приходив, ви скажете, легко, і людина зробить. Ми теж навчилися коли-то в дитинстві ходити, було складно. Але це не зупинило нас. Сальса, сальса складна, бачата легше, кізомба взагалі проще. Но так, навпаки. Взаимодействие абсолютно разное. В кизомбе это контактное взаимодействие, там микро такие движения, и вот это все надо чувствовать. В сальсе нужно держать рамочку и пространство пары, потому что скорость больше. В бачате все попроще. И это как раз вот золотая середина, почему и бачата популярная. Угу. Потому что ну, там все просто, все легко и аккуратненько. Так, зрозуміло. Тобто, насправді, тут важливо навіть не те, як ви вже навчилися танцювати, а як ви знайшли порозуміння з вашим партнером, ну, з будь-яким партнером, так? Угу. І від того залежить, як ви потім будете танцювати на виході, який результат дасте. А чи залежить все від, не знаю, там, комплекції партнера, від того, наскільки він вмів танцювати, чи гнучке тіло має? За опыт преподавания и танцевания я понял одно – это все стереотипы. Просто видишь человек с лишним весом в 50 кг где-то, а он гнется, и ты не можешь понять, это фотомонтаж или это действительно… Он на шпагат садится, он делает этот, рамку делает, там, не знаю, прогибается. То есть ты, как он делает? Он делает повороты, как в балете, на месте. Как он так делает, не поймешь. А с другой стороны, приходит человек, обычное нормальное телосложение, просто обыкновенный человек, нормальный. А он не может, он не гнется. И мы сделали вывод, что дело не в комплексе, дело в голове у человека. То есть насколько он закрепощенный внутри, насколько ему сложно танцевать. Ну, счет. Вот, например, мы возьмем бедра, когда вращением, даже на разминке, это все равно потом все в танце. Не все могут вращать бедрами, кто-то... Ой, не, мне стыдно. Девочкам бывает. Стыдно, мальчикам. Я мужик, я не танцую. Стереотипы. Очень много стереотипов. Ну, ви розвіюєте стереотипи, ви їх просто знищуєте. Я вже помітила, виходячи з того, як ви танцюєте, як ви ставитесь до тренувань, до тих людей, які до вас приходять. Мені дуже сподобалося, що легко, ось з ваших вуст прозвучало, легко, можна, кожен може танцювати, кожен вміє. Це все стереотипи. Тут я погоджуюсь на повністю, на всі 100%, я вважаю, що кожна людина теж вона вміє і повинна вчитись танцювати, володіти своїм тілом, спілкуватись. Це дуже добре, що ми маємо зараз такі можливості. У мене такий слоган завжди був на тренуванні, коли ученики щось говорили, ось складно, не виходить. Я все время говорю, якщо я зміг, зможеш і ти. Ну все, тоді на тому будемо завершувати. Я вам бажаю успіху, щоб танці приносили вам задоволення і вам, і вашим учням, щоб взагалі можна було побачити кожного з усміхненим, задоволеним. І тоді будь-які незгоди, вони всі пройдуть мимо, так? Тому дуже хочеться, щоб все було добре і бачити вас іще у нашій студії. А ми зустрінемось з вами вже за декілька хвилин.